Вітаю! На Суспільному Миколаїв ексклюзивне інтерв'ю. Наша гостя – речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Іляна Пацюк. Іляна, я вас вітаю в нашій студії. Добре? Вітаю! Оперативна інформація щодо роботи піротехнічних підрозділів ДСНС на території країни. Протягом доби піротехнічні підрозділи ДСНС залучалися 146 разів. Виявлено, вилучено і знешкоджено 3119 вибухонебезпечних предметів. Найчастіше піротехнічні підрозділи працювали у Харківській, Київській та Миколаївській областях. Іляна, скажіть, будь ласка, в якому режимі працюють органи ДСНС Миколаївщини від початку широкомасштабної війни? До речі, від початку нам прийшлось переформувати трішки свою роботу, навчитись працювати в умовах війни, як усім людям навчитись жити в умовах війни. Найважкіші були це перші два тижні, тому що треба було усім зрозуміти, як налаштувати свій колектив, як реагувати на пожежі, як реагувати на виклики. Тому що на лінію 101 надходила така кількість дзвінків, вони просто телефони не замовкали. Тому ми вчились також разом з усіма правильно розставити всі пріоритети, реагувати. До речі, безумовно, працювали в пасивному варіанті несення служби. Чому перші два тижні? Вперше дуже багато було дзвінків. Якщо ви пам'ятаєте, це були просто повсімісні обстріли. Спочатку, після нічного вторгнення, нічних саме бомбардувань, люди перебували в невіданні. Вони не знали, що відбувається, поки нам не сказали з усіх засобів масової інформації, що, до речі, росіяни вторглися на нашу територію, почали бомбардувати, розпочали військові дії. Тому спочатку це були дзвінки від громадян з простими запитаннями, що відбувається, що зараз трапилось. Дуже важко було емоційно стримувати цю навалу, тому що люди реагували потім вже наступні дні, боялися. Це був страх. І коли наразі зараз відбуваються обстріли, якщо це масовані обстріли, люди телефонують, багатьом потрібна навіть емоційна підтримка. Мені страшно. Я не знаю, що трапилось. Так, на лінію 101 дзвонять і такі запитання, до речі, навіть дитячі можна почути. І ми всі розуміємо, що це страх. Зараз же люди навчились реагувати, навчились відрізняти сигнали. До речі, повітряна тривога, зараз наголошують усі, що у зв'язку з тим, що наносяться саме влучні ракетні удари, то не слід нехтувати цим. Тому всі ми разом вчились працювати в цих умовах, реагувати на такі виклики. І, до речі, ми вже зараз розуміємо, що наш особовий склад більш захищений. Нам надійшла допомога і касками, і бронежилетами. А в перші випадки у нас не було цього захисного спорядження. Люди працювали як за звичайним режимом, в звичайному одязі, який у нас на гасіння пожеж використовується. У нас тільки піротехнічні підрозділи мали захисний одяг, саме бронежилети, спеціальні каски, міношукачі, які, до речі, зараз і використовуються. Тому за ці два місяці ми також більш вміємо і реагуємо найбільш ефективно, ніж на початку. Іляна, а скажіть, будь ласка, які служби задіяні в роботі на місці виникнення надзвичайних ситуацій у розмінуванні? Якщо ми говоримо про розмінування, це взагалі окремий, дуже такий великий напрямок діяльності саме рятувальників, піротехніків, пов'язаний з тим, що застосовується будь-яка різна зброя, і тим паче на території дуже багато саме сучасних боєприпасів. Чим відрізняється? Тим, що наші піротехніки раніше залучались на розмінування саме застарілих боєприпасів. Це були вибухонебезпечні предмети часів минулих війн. Ну, ми неодноразово зустрічалися в ефірі і ви розповідали. Так, у нас був такий пріоритет. Але зараз ми маємо справу зовсім вже з іншим озброєнням, з іншими видами боєприпасів. Зараз ми бачимо наші піротехніки також навчились
працювати. Особливо служба. Ми говоримо про касетні боєприпаси. Більш за все зараз приділяємо увагу саме по збереженню життя людей цим видам боєприпасів, тому що їх дуже багато на території там, де були обстріли. Крім того, вони є з різною вагою, вибухівкою від 30 до 300 грам. Хоч на вигляд і невеликі, але руйнівна сила дуже висока. Крім того, вони мають широкий такий спектр ураження саме живої сили. Вони спрямовані саме на те, щоб знищувати людей. Жива сила – це люди? Безумовно, так. Тому, безумовно, ми акцент основний робимо саме на касетні боєприпаси, про їх небезпеку для людини і не нехтувати ні в якому разі сигналів повітряної тривоги. Зараз ми бачимо один із епізодів розмінування. Працюють наші піротехніки в захисному одязі. Бачите, ви зараз працював, це захищена голова і тіло. Ось зараз бачимо такий захисний костюм. До речі, у нас їх зараз більше вже. І вистачає? Ну, три групи, які працювали у нас в захисних костюмах, повністю в безпеці. А спочатку ми навіть трішки не розуміли, що такі касетні боєприпаси, що вони такі непередбачувані. Працювали, закапували, наприклад, я так дуже пам'ятаю, такий для мене показовий був, коли в Інгульському районі житловий масив обстріляли, це авангардна зупинка. Там вони були в такій кількості на вулицях, 5-6, один біля одного. І підривають саме ці касети на місці, тому що транспортувати їх не можна. Людей треба вчити, що цікавість в цьому випадку завжди може коштувати втрати життя або здоров'я. До речі, якщо говорити про травмування, навіть наші фахівці, троє поранених у наш піротехніків з початку війни, дуже радіємо, що ці травми були незначні. Вони одужали, двоє вже працюють, вийшли з лікарняних. Але це навчило всіх нас, в тому числі наших фахівців, що боєприпаси завжди несуть небезпеку людям. До речі, якщо говорити, чи вистачає нам людей, як швидко ми можемо реагувати зараз, то від учора у нас ще працює дві групи з Одеської області, вони будуть допомагати. Приїхали нас на допомогу. Так, приїхали на допомогу. Це 11 рятувальників піротехніки, будуть допомагати нам розміновувати території. До речі, вони сьогодні вже працюють у Корабельному районі, у Матвіївці, тобто нам буде трішки легше. Крім того, якщо в цифрах дійти, наприклад, на сьогодні, спочатку з 24 лютого, вже на спецлінію 101 надійшло понад 2,5 тисячі заявок про те, що на території чи то парку, чи то житлового масину знаходяться боєприпаси. Із них більше половини вже вилучено і знищено. Але кожного дня знаходяться дзвінки. Крім того, ті райони, де найбільш обстрілюються, де немає доступу, то там же це не пораховано. Тобто ці цифри, якщо, дай Боже, найближчим чином завершиться війна, вони будуть набагато більшими. І допомога потрібна буде, так як і в інших областях, фахівців, які будуть наші території розміновувати. Ілляна, а якими снарядами обстрілюють Миколаїв і область? І тут можна згадати і обласну державну адміністрацію. Боєприпаси використовуються зовсім різні. До речі, якщо ми говоримо саме про облдержадміністрацію, будівлю, то всі ми знаємо, що це був саме ракетний удар, тому і має вона таку руйнівну силу. До речі, ми бачили, які руйнувань зазнала. Склалися аж до самих підвалів всі поверхи облдержадміністрації. Крім того, до тотального руйнування саме центральної частини це призвело і до значної кількості загиблих. До речі, до цього ми мали такі обстріли
готелю «Інгул», який призвело також до значних руйнувань. Але в готелі тоді не було людей, ніхто не постраждав. Наші рятувальники, коли обстежували приміщення, до речі, не травмованих, не загиблих немає. Для нас найбільш такий випадок, страшний за наслідками, це облдержадміністрація і руйнування, до яких призвів саме крилата ракета. Люди. А окрім цього, це хаотичні обстріли саме вулиць міста, коли потрапляють звичайні люди, які знаходяться на вулицях, чи то в торгівельних ядках, чи на зупинках, чи кудись їдуть, пересуваються містом. Ми пам'ятаємо, це був такий АТБ перший, це Соляній мікрорайон. Потім це була площа Перемоги, потім це була лікарня на Миколаївській дитяча, де були люди загиблі і немало. Тому ось саме касетними боєприпасами йшли обстріли. Тому ми говоримо про те, що ворог підступний, не завжди можуть нас попередити про те, що буде обстріл, ракетна небезпека. Тому треба бути зараз обачними і обережними, менше знаходитись все ж таки на дворі. І в переважній більшості нас рятує що? Правило двох стін. Тому що далеко не у всіх є бомбосховища, далеко не усі встигають в укриття потрапити. Я навіть по собі бачу, що очима шукаєш, коли чуєш повітряна тривога, а ти знаходишся на вулиці, немає куди сховатись, то очима шукаєш, коли йдеш, де є якесь таке місце, щоб більш низина була. Це вже таки на підсвідомості працює, такі захисні рефлекси. 22 квітня ви, Іляна, опублікували на своїй сторінці у Фейсбуці фото із розмінованим снарядом. Чи він особливий? До речі, якщо говорити про види боєприпасів, то наші піротехнічні підрозділи зустрічались, напевно, з усіма, які тільки існують, тому що це були і смерчі, і урагани, це були і авіаційні бомби різної ваги, це були гранатометні постріли, дуже багато саме різновидів. І, до речі, якщо спочатку саме різноманіття вражало, то зараз більш за все зустрічаються все ж таки касетні боєприпаси. А якщо ми говоримо про такі влучні постріли, то це завсякчас це ракетні. Тому завжди на нашій сторінці у Фейсбук. До речі, сайт недоступний, тільки сайт ДСНС, саме офіційний працює, наш – ні. Ну, я думаю, найближчим чином і в нас запрацює. Всю інформацію можна дізнаватись у нас з Фейсбук-сторінки. Ми публікуємо саме, які види боєприпасів, відео, фотографії, щоб люди могли побачити, до чого призводять нехтування правилами. Ми, якщо говорити про травмування людей, саме цікавість, ми згадуємо в першу чергу Інгульський район, де було по черзі декілька випадків, люди втратили життя і здоров'я, тому що брали саме касетні боєприпаси до рук, а вони розривались у них в руках. Тому акцент все ж таки, знову повторюсь, на небезпеці касетних боєприпасів. І, будь ласка, що ви можете сказати тим, хто хоче потримати боєприпаси в руках? Якщо побачили предмет, схожий на боєприпас, немає значення, який це боєприпас, до нього не підходити, не торкатись, зателефонувати на спецлінію 101-102, сповістити, надати точне місце розташування, де знаходиться, надати номер телефону контактний, і цим будуть займатися фахівці, які розуміють, що це за боєприпас, і зможуть його чи підірвати на місці, чи якщо він можна транспортувати, вивезти на спеціальний полігон та там його утилізувати. Тому ці важливі правила рятують життя. А як відбувається гасіння пожеж зараз? Гасіння пожеж відрізняється від минулого? Безумовно, відрізняється складністю, тому що якщо говорити про обстріли, всі ми розуміємо, що пожежні такі самі люди, як і всі. В них немає там сім життів, як і у всіх людей.
Тому під час обстрілу ми не виїжджаємо, де бомблять, де стріляють. Проходить час, не такий, коли вже можна вирушати на машинах і рятувати людей, майно. Але це такі завжди, я б сказала, рулетка. Тому що ми бачимо, скільки травмованих у нас є колег в інших регіонах, які попали. Ілена? Остання цифра, якщо говорити про загиблих, 29 людей, це саме рятувальників, загинуло під час всіх бойових дій. У Миколаївщині це двоє людей. Загинуло, так. Це при обстрілі Балабанівки, це не при виконанні службових обов'язків, саме у Балабанівці, це в своїй оселі потрапила бомба саме в оселю двічі. І загинула наша колега. І це було у Вознесенському районі, на замінованій території. Їхав на роботу наш колега, водій, і також підірвався на протитанковій міні. І загинув. До речі, найбільш такий випадок, який нас усіх привів, я би сказала, таке відчуття горя, коли наші колеги на Дніпропетровщині на аеропорту попали під, це вже була третя хвиля обстрілу, і моя колега отримала дуже важкі травми, перенесла 4 операції, але вижила. Слава тобі, слава Богу. Да. І крім того, у нас ще багато було випадків саме при розмінуванні. Люди отримували травми і загинули у Харкові 3 піротехніків. Тобто це завжди дуже важке питання. До речі, якщо говорити про кількість пожеж, то саме з 24 лютого на території Миколаївської області через обстріли зареєстровано 124 пожежі. Тобто наші підрозділи працювали в надскладних умовах на гасіння таких випадків. Пам'ятаєте, якщо це відділення нової пошти, це були припарковані авто. Це на Херсонському шосе, коли житловий будинок з магазином горів. Там кожен випадок ексклюзивний. Більш за все, спочатку ці пожежі траплялись вночі. Зараз ми бачимо на екрані, це якраз обстріл Корабельного району, коли потрапили у гаражі. Повна темінь. Крім того, ще гуде, навіть відчувають, що далеко, але стріляють, слишно, чутно постріли. Тому це і психологічне навантаження. Я скажу, спочатку на адреналіні працювали на страху, але знали, що там є люди, треба рятувати, треба гасити. І зараз психологічно трішки легше з цим справлятись. Іляночка, ще одне питання – це відсутність води в місті. Яку допомогу надають підрозділи ДСНС в місті на період відсутності води? Якщо говорити про посильну допомогу, то ви у не нас стоїте є... осторонь? Так, у нас є можливість роздавати воду з автоцистерн наших, але забираємо ми її з річки, тому що інших джерел, до речі, немає. Тому, коли наші машини не задіяні, а в кожному районі це є хоча б одна автоцистерна, то виділяють на це автомобіль. Люди можуть підійти до нашої державної пожежно-рятувальної частини, набрати технічну воду. До речі, ми бачимо якраз на відео, це різні підрозділи з баклажками набирають. І так ми допомагаємо громадянам у всіх абсолютно районах. І я скажу, що і для гасіння пожеж це має велике значення, тому що забір води можна зробити з річки далеко не усюди. Тому зараз і більше техніки на гасіння пожеж треба викликати, залучати, тому що потрібно десь брати воду. І тому обмін автомобілями саме для забору води повинен бути більш такий активний. Це і для нас є така невелика складність, але ми з нею також впораємося. Ілена, в мене ще одне питання. Як саме особисто для вас розпочалась війна? Для мене це був день народження мого сина, йому виповнилось 13 років. І ми з чоловіком, коли подивились вікно, а бомбардували саме ЖД вокзал, у нас з вікон його видно. Я не знаю, як підсвідомість працювала, а ми двоє сказали, це війна.
Як ми це знали, я не знаю. Але відчували, що не може просто так такі гучні вибухи. Крім того, якось психологічно, я не знаю, як це працює. Це слово було двома нами в голос. Крім того, коли я вийшла саме на виклик їхати на роботу, я побачила, що в мене така будівля, де живуть військові, це служба безпеки, це поліція. На дворі побачила людей з рюкзаками, вже вдіти в спецодяг. І мені стало все зрозуміло, що ми не помилились. Але коли отримали офіційну інформацію, це, звичайно, як кожної людини був шок. Як дружній братній народ раніше міг таке вчинити з нашою прекрасною державою. Ілляно, я вам дуже вдячна, що ви знайшли в час, приїхали до нас. Це ексклюзивне інтерв'ю на Суспільному. Миколаїв, наша гостя, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Ілляна Пацюк. На все добре.